Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка. З вами Євген. Розкажу вам спочатку таку цікаву історію. Не дивуйтеся на погодні умови, все проти того, щоб я знімав відео. Але хто проти мене попре? Отож, щодо історії. Були два друга. Обидва хотіли купити по мототрактори. І не хотіли, щоб були одинакові. Один купив ДВ, інший Шифенг. Думали, що обіграли, але ні. Це виявилось два одинакових мототрактора. Отож, до вашої уваги. ДВ 240B і Шифенг 240SF. Тобто, компанія така, як ДВ, вирішила скопіювати повністю Шифенг SF240. Цей бестселер. В них була там модель 35B, тобто на 35 кінських сил, але вона щось не сильно вдала. Вони так порахували і випустили повну копію Шифенга. Давайте по двигунам. Шифенг оснащений двигуном SF138-2, а от ДВ DD1122. Двигун абсолютно той самий, тільки написали якесь ліве маркування. Ну отож, в принципі, від назви суті не міняється. По характеристикам даних мототракторів. Обидва мототрактори на 24 кінських сили, обидва мають задній привід, обидва мають механічне рульове керування. Ззаду в обох мототракторах трьохточка, вона абсолютно однакова. Також є вал відбору потужності. Тут просто трошки не зібрано. Бачите по катафотам, що це абсолютно ідентичні деталі. Абсолютно всі. Ось така цікава машина. Радіатори в обох моделях збоку. Бачите, три передачі вперед, одна назад, повишені і понижені. Акумулятор потужний стоїть по місцю водія оператора. Це штатний набір інструментів в наборі йде. Ось таке кермо, є прибори посередньої якості, але вони не дорогі, дешеві, і в принципі туди будь-які можна встановити. Є такі, що встановлюють. Ручний газ запускається з електростартера. Ось управління світлом, поворотами. Маховик, бачите, який. Чотири ремені встановлені. Чудова техніка, збалансований мототрактор. Я вже випускав на нього неодноразово обзори. І абсолютно такий самий ДВ. Бачите, є задні противаги і передній противаг на обох моделях. Передня гума у нас має розмір 6х12, задня 7,5х20. Місце водія оператора має такий вигляд, бачите, така велика підножка є, тобто зручно більш-менш, але газ і самий винос керма трошки заблизько, інколи зачіплюєш ногою. І гальма також занадто близько. Я б його все-таки десь в сторону вивів, або ж якось по-іншому це все придумав. Ну, маємо, що маємо. Є ось такий штатний кейс для інструментів, з боку встановлений. З іншого боку також така площадка, можна що-небудь встановити на розсуд покупця. Ходовий мототрактор, його дуже багато купують українці. Я ж кажу, є багато відео з відгуками, як він працює, що на нього чіпляють. Я навіть бачив на каналі, як на нього варили в домашніх умовах кабіну. Ви тільки уявіть, що з ним тільки не виробляють. Бачите, сидіння має пружини. Тобто спереду у нас ресора, а ззаді пружина. І вам м'яко і зручно їхати. Такі показники мають два таких тракторця-молодця. Коробка передач ідентична, як і ось. Ще по особливостям вам скажу, що обидві ці моделі мають муфту щеплення суху та й дводискову. Дводискове щеплення встановлене на обох мототракторах, уявіть. Також модель ДВ і Шифенг бувають з блокуванням заднього диференціалу. Обидві моделі, там вона трошки дорожча. І на розсуд покупця, на розсуд його карману, можете придбати навіть
з блокуванням заднього диференціалу модель. Ще також є повноприводні моделі. Їх дуже велика кількість випускається різних. І на будь-який смак телефонуйте до нашого менеджера. Я залишив телефон на екрані. Ладно, не буду вам казати, що телефонуйте. Як захочете, то зателефонуйте. Адже в нас там дуже приємна людина, вона вам все підкаже, розкаже, проконсультує на рахунок цін, наявності техніки, про доставку, і все у вас буде добре. Ну, не зволікайте, телефонуйте, на екран вивів номер. З вами був Євген, до побачення.